Доброго дня. Сьогодні 7 червня. Цілий день мене не було в теплицях, тому що я був у від'їзді. І хочу перевірити вологість ґрунту. І також хочу перевірити, як тут справи. На жаль, у мене зараз іде запекла боротьба з кліщом. Тому що ніяк не можу його витравити з теплиці. І дивлюся. Чи є. Бачите, коли кліщ, то отакий листочок сохне. Вчора я обрискав ввечері, щось роздивився, нібито як є, чи нема, непонятно. Користувався препаратом Масаї. Я думаю, через сьогодні пропустимо, завтра пропустимо. Позавтра треба буде знов давати цей препарат, бо бачу, що кліщ не зупиняється, на жаль. На жаль, не зупиняється. Хто не знає, що таке кліщ, це така зараза, що може всю теплицю поразити, просто висохнуть всі кущі і все на цьому. І кінець урожаю. Тому дуже важливо боротися всіма методами, які тільки доступні для того, щоб перемогти. Ну, на мою радість, дивлюся, що багато дохлих. Вони дуже маленькі, такі, знаєте, дуже манюсінькі, як десь половинка макового насіння, я думаю, ще менше, мабуть. Ну ось так. Тому треба, шановні, дуже серйозно до цього ставитися і боротися максимально. Перчики ростуть, як бачите, гарні такі, набирають кущик. Слава Богу, що я хочу сказати. Якби не кліщ, я взагалі би був би прям серйозний парень. Але кліщ є, і це мене трохи приземляє і заставляє не розслаблятись, а в темпі вальса з ним боротись. В темпі вальса прям. Як це, хто це не знає, то включіть вальс, будете знати. Шутка. Ну, дивлюся, що добре меду взяв, ну ще не все. Ну, нічого, зробимо повторно обрискування, щоб максимально його знищити. Так, ну, по цій теплиці, це в нас жовтий перець, спрінбокс. Що я скажу? Все окей. Слава Богу, росте. Завтра ще я мушу бути в від'їзді. Є в нас одна халтурка. Мусимо зробити швидко. І після цього ми далі займаємося. Займаємося перчиками. Дивимося, де треба прополоти. Дивимося, де треба підживити. Де треба проколоти каплю. Бо скільки я тут не наповзався, от нова капля і не капає. І хоч ти хоч що її роби. І тиск нормальний, і все, от не капає, не капає, і все. Ну, будемо боротись, будемо старатись, будемо працювати. Ну, в принципі, отаке коротеньке відео. Зараз тепленько, вночі 16-15, це дуже класно, але я на ніч все одно прикриваю вікна для того, щоб тепло зберігалося. Добре, скоро побачимось. Дякую за ваші підписки. Скоро нове відео. Пока.